От, зокрема, от ви казали про план і так далі. А от скажіть, будь ласка, 3 перших пункти, якщо б ви мали важелі впливу, уявімо, там, на місці президента України або на місці Міністерства закордонних справ, ну, байдуже, якщо б ви мали важелі впливу, що б ви зробили? 3 перших пункти, аби деокупувати Крим. Я би перше бачите, для мене трохи неочікувано ви запитали, але перше, я про це дуже часто говорю, я перше ніколи не говорив ні з ким про звільнення тимчасово окупованих, неконтрольованих територій Донбасу без Криму. Я би не роз'єднував Донбас і Крим. Це перше. І обов'язково, де б я не був би, і серед рідних або серед міжнародних партнерів з трибуни Генеральної асамблеї, Донбас і Крим. Все інше – це лукавство, як кажуть російською, вибачте мене, все інше – все ілюзії і обман. Як тільки ми кинемося обговорювати Донбас і нібито погодимося з партнерами, що, мовляв, Крим – це на другому етапі, ми обмануємо тоді і себе, і народ України, і Крим, і кримських татар, і кого ви тільки хочете. Це перше. По-друге, я би не вступав в жодні відносини з Росією, окрім переговорів щодо звільнення окупованих територій. І вимагав би цього від всіх своїх партнерів. Я був би, я тут кажу про не стільки як про себе, як особистість, як про державу. Я б намагався зробити все, щоб наша держава була більш рішучою, аби не дати нашим партнерам уникати захисту наших загальних спільних цілей. Це дуже важливо. Ніхто не захищає того, хто сам не захищається. І навпаки, якщо ти захищаєшся, можливо, більш так енергійно, ніж майже від тебе хотіли би твої друзі, в них немає іншого виходу, як до вас приєднатися. І третє, я би дуже чітко сказав всім людям, які в Криму. Жоден з тих, хто там знаходиться в умовах окупації, окрім прямих посібників окупантів, прямих це ті, які пішли в владу за власним бажанням, у владу там, де приймаються рішення щодо прав і свобод людей, окрім тих, хто безпосередньо переслідує інших громадян. Ніхто не буде репресований. Щоб всі ті люди, не то ж не репресовані, тобто ніхто не буде мати правову відповідальність, бо там же російська пропаганда їм крутить голови те, що вони всі будуть нести відповідальність, що українці чи український закон такий і сякий і все таке інше. Отже, ті люди мають просто зрозуміти, що вони опинилися в умовах окупації не тому, що вони чимось пішли на зустріч росіянам, а тому, що наша держава їх не змогла захистити. Ще раз повторюю, окрім тих, які самі добровільно, свідомо пішли в ті структури влади, яка репресує інших людей. Ці судді, прокурори, поліціянти і все таке інше, вони хай вже думають, як вони будуть відповідати. І в мене четверте, але ми його приєднаємо до третього. Без проблем. Всі, хто в'їхав в Крим, всі, я повторюю, незалежно від національності, кольору кожи чи віросповідання, які проти законів України в'їхали в Крим з моменту окупації Криму, вони мають негайно покинути Крим. Вони мають негайно покинути Крим. Оці 3 кроки я б зробив. Дякую вам за це.